Ви із попередніх виступів вже чули ареал географічний сьогоднішньої виставки, тут представлені роботи різних районів Закарпаття. Понад біля 30 майстрів. Мене дуже особисто радує те, що наш музей виконує останніми роками, стає дедалі більш бере на себе функцію, об'єднуючу функцію. Ми з вами бачимо, скільки інституцій представлено, аби створити цю виставку. Радує те, що саме наш музей стає таким своєрідним центром народної творчості, народної культури, де ця культура безпосередньо показується, демонструється для вас, для глядачів, ну і відповідно оцінювачів народного. Я думаю, що наша кожна майстриня, чи це є майстриня, вже знаєте, така з іменем, чи це є навіть початківець, і з таким натхненням, з такими світлими очима, з таким добром вони писали і кажуть, поки живе писанка і поки вона передається з покоління в покоління, у нас в державі, у самій світі. Думаю, ми почали так спільно всі разом з вами. Шановного регіону нашої держави є надзвичайно символічна слова і експозиція цього цієї виставки брали участь Роман Пилип і Василь Коцак. Це молоді мистецтвознавці, це молоді і одного із видів жанрів народного мистецтва. Отож я зараз